Інгрид потрохи збирає речі. Тиждень тому стала мамою, чекає виписки. Народила в неділю у 13:25 хлопчика. Плануємо назвати Даніельчиком. Патріот України, звичайно. Дівчина каже про те, що вагітна дізналась буквально через кілька днів після повномасштабного вторгнення окупантів. Наступного дня чоловік рушив у тероборону Ужгорода. Почувалась розгубленою, але нове життя всередині неї не дало впасти в розпач. Вона не поїхала народжувати за кордон і зараз не збирається виїжджати, адже вірить. Ми з чоловіком планували цю дитинку і ми хотіли цю дитинку, тому для нас це було дуже радісно, коли ми дізналися. Дізналися відразу десь на третій день, коли війна почалася, і було так моторошно, що нас чекає. Буде у вільній демократичній Україні. А це відділення інтенсивної терапії Ужгородського пологового будинку. Тут, як завжди, чути крик немовлят. Є у відділенні поступаючі дітки, нові. Є дітки, які вихаджуються по декілька тижнів, вже по декілька місяців. Тут є дітки, які перебувають на підтримці респіраторній. І одна із самих сьогодні поступивших дітей, яка потребує фототерапії. Дитинка, яка народилася з гемолітичною хворобою новонароджених. На сьогоднішню добу у нас біля 170 дітей поступило. Та в цілому немовлят в пологовому Ужгорода нині в рази менше, ніж зазвичай. Тенденція до зменшення є. Якщо в минулому році довоєнному у нас було порядка 2800 родів за 9 місяців, то тепер десь на 15% менше, що в абсолютних цифрах 420 десь пологи менше. І це не зважаючи на те, що збільшилась кількість жінок, які народжують і приїхали з інших областей, з міст, таких внутрішньопереміщених жінок, 350 десь. Ситуація з демографією і до повномасштабного вторгнення була не найкраща, а тепер і поготів. Багато людей загинуло, і далеко не всі наважаться на крок стати мамою у час війни. А мільйони українок просто були змушені покинути Україну. Хтось тікав від куль, ракет, а хтось із зовсім залишився без даху над головою. Сумнівно, що враховуючи статистичні дані, кількість нашого населення, це ж в основному жіночі і діти, які виїхали в Європу, це мільйони, звісно, що і Закарпатська область в цьому плані. Кількість жінок репродуктивного віку, ті, які народжують, вони знаходяться за межами Закарпаття. Війна значно вплинула на народжуваність та й демографічну ситуацію в країні. В Україні вона і так була нерайдужна. В уряді на цю тему говорять вже не перший день, шукають шляхи розв'язання питання. Тим часом жителі переконані, як тільки скінчиться війна, все стане на свої місця. І додають, очікувана перемога вже близько.